уже гасим по полной программе. Поселок, как обычно, весь в дыму, дышать нечем. Ці кадри жителі Запоріжжя зафільмували поблизу абразивного комбінату, що у Шевченківському районі. Місцева мешканка Віра розповідає, неприємний запах був завжди, але останні тижні неможливо відкрити вікно через специфічний сморід. Кисло, неприємний, тяжело дихати таким запахом. Це лише надвечір чи? Ну, в основному з вечора, да, і к утру, коли люди спять. Вікна відкривати на ніч тяжело. Лучше не открывать. Он такой горьковатый, неприятный. И он, и дым у него такой сизый такой. Иногда так вообще стоит, дым стоит капитально. Невозможно дышать. А бывает, что нету. Ну, наверное, потому что здесь завод стоит, он вот выходной, суббота, воскресенье. А це законсервований завод напівпровідників, що у Заводському районі. Згідно із даними у системі закупівель «Прозоро», підприємство викупило товариство із обмеженою відповідальністю. За словами секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, саме із його території йдуть шкідливі викиди у повітря. Шляхом візуального огляду з дрону було встановлено, що на території непрацюючого законсервованого заводу напівпровідників ведеться незаконна діяльність. И ночами там спалюются певные речевины. Часа в три я ночью вышел, такой был, типа как валерьянка, вот такой, такой запах. А как вы думаете, звідки? Ну, все говорят, неабразивно, а там кто-то говорит, завод был Бордюков, поэтому тут. А такого раньше не было? Не было, не было такого. И окна закрывали, и открывали, все равно у нас. Було слышно хорошо. За словами директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Тараса Тищенка, 26 липня фахівці провели моніторинг досліджень у Шевченківському районі. Виявили перевищення фенолу в 1,7 разів та аміаку більше як в 2 рази. Проте перевищення цих показників не має стосунку до неприємного запаху. Лабораторія центру контролю профілактики хвороб має галузь акредитації. В галузі акредитації визначений вичерпний перелік хімічних речовин, які ми маємо можливість і технічну можливість визначати в атмосферному повітрі. В цьому переліку відсутня саме та речовина невідома, на запах якої, мабуть, і скажеться громадян. Згідно постанови Кабміну, під час воєнного стану перевірки на території заводів заборонені. Аби її здійснити, на абразивному комбінаті та на заводі напівпровідників дозвіл має видати Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів. Нам наразі надходять численні скарги мешканців міста Запоріжжя стосовно появи сторонніх запахів в атмосферному повітрі, там хімічного якогось такого характеру, там запах йоду, там полімерів якихось палених. Тільки тоді, коли вже Міністерство довкілля, захисту довкілля розгляне пакет документів, який ми надіслали для отримання дозволу на перевірку, надасть погодження, і вже після того, на підставі цього погодження, інспекція може вийти на таку позапланову перевірку. За даним фактом, спеціальна екологічна прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею 241 – забруднення атмосферного повітря. Санкції статті – штраф або обмеження волі до 3 років. Журналісти Суспільного надіслали інформаційні запити керівництву абразивного комбінату та заводу напівпровідників. Чекаємо на відповідь. Альона Анталуха, Владислав Киящук, Олег Стригунов, Геннадій Корчаненков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.